Ми знаходимося на одному з карантинних контрольно-пропускних пунктів у Комунарському районі Запоріжжя. З 9 квітня тут працюють мобільні групи. Вони складаються з представників поліції, Національної гвардії та представників головного управління ДСНС України в Запорізькій області. Тут вибірково зупиняють автомобільний транспорт для перевірки документів у водіїв та проведення термометрії. Обмеження швидкості руху на цьому блокпості становить 30 кілометрів на годину. Представники мобільної групи розповіли кореспондентам Суспільного, що перш за все зупиняють транспортні засоби, зареєстровані в інших областях України, а також з іноземними номерами. У водіїв перевіряють права, у пасажирів – паспорт або пенсійне посвідчення, а також довідку, якщо особа працює у місті. Основна мета, за словами правоохоронців, – запобігти поширенню коронавірусної інфекції у Запоріжжі та області. Якщо водії або пасажири мають погане самопочуття, у них за допомогою безконтактних термометрів вимірюють температуру, дотримуючись безпечної відстані. Якщо стан особи важкий, рекомендують звернутись до сімейного лікаря або викликають на місце швидку медичну допомогу. Водій Андрій Молчанов сьогодні через Запоріжжя прямує з Маріуполя до Кіровоградської області. Чоловік вважає, що обмежувальні заходи у період карантину необхідні. Їду додому. Перевірили документи, поміряли температуру, спитали, звідки і куди їду, пояснили, що карантин. Всюди так, і на в'їзді до Маріуполя теж саме. Всюди, по всіх містах. На цих кадрах ви бачите контрольно-пропускний пункт, що розташований на в'їзді до Запоріжжя у Шевченківському районі. Тут простягається Донецьке шосе. А це контрольно-пропускний пункт на вулиці Скворцова у Заводському районі Запоріжжя. Тут представники мобільної групи пояснили, як діятимуть у святковий період на Великдень. Дані святкові дні буде особливо приділятись увага транспортним засобам, які зареєстровані в інших регіонах, та транспортним засобам, які мають іноземну реєстрацію, особлива увага. Якщо вони таки знов підпадають під категорії саме транспортних засобів, які мають право на перетин згідно протоколу надзвичайної ситуації при Запорізькій обладміністрації, зокрема, це легкові транспортні засоби, які водії яких або пасажири працюють у межах міста або повертаються до місця проживання, а також транспортні засоби, які здійснюють транзит без права на зупинку в місті Запоріжжя, а також транспортні засоби, які забезпечують життєдіяльність нашого міста, вони можуть безперешкодно потрапити до міста. За словами Даниїла Мельника, якщо транспортний засіб не підпадає під перелік, визначений комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій області, а також якщо водії та пасажири не можуть пояснити мотивацію перетину межі Запоріжжя, цілком ймовірно, що їх право на в'їзд до міста протягом 3 святкових днів буде обмежено. Нагадаємо, протокол про встановлення контрольно-пропускних пунктів ухвалили 6 квітня на засіданні обласної комісії. Загалом у Запоріжжі розташовано 7 санітарних блокпостів. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.